Привіт, привіт, мої дорогенькі! Ви на Ютубі, я в Ютубі, ви за екранами, а я на екрані. З прийменниками ми з вами розібралися, а тепер давайте розбиратися з трендами в рекламі через те, що на каналі Шараєвський маркетинг знову стартує рубрика «Чим дихає ринок». Поїхали! І розпочнемо ми із мого найулюбленішого, із UGC, тобто User Generated Content, контент, який генерують самі споживачі бренду. Геніальна акція, яка відбулася буквально недавно від бренду Heinz. Heinz пройшовся по всьому світу. В рамках пандемії зробив опитування серед своїх численних фокус-груп. Люди із Норвегії, Польщі, США, Канади, Індії отримали одне завдання – намалювати банку Heinz. Heinz bottle. I don't even know if I spelled the name right. Is he anything? Heinz. Pitcher bottle. Got a little bit old school. Що вони отримали? Що всі люди асоціюють кетчуп із Heinz. Червона пляшка з білою етикеткою – це Heinz. І це знають люди по всьому світові. Такий от результат експерименту. Браво бренд-менеджерам, медалька їм всім за це, через те, що бренд упізнаваний і там, я не знаю, сотню років він уже існує на ринку, і всі від нього в захваті. А що ж було далі? А далі Heinz взяв всі ці малюнки і адаптував їх під етикетки для лімітованої колекції своїх соусів. Це настільки мило, це настільки прекрасно, коли люди люблять бренд. Бренд любить людей і робить їм такі чарівні подарунки. Ну хіба ви не хотіли створити етикетку для свого улюбленого соусу? Браво і низький поклін Heinz. User Generated Content – це просто пушка. А особливо, коли цей бренд подобається людям. Нагадайте мені, будь ласка, чи був хоча б один випуск із моїх відео, де я не згадував бренд Burger King? Ці генії роблять якісь чудові речі. І роблять їх регулярно. І чомусь це постійно відбувається у Франції. Що вони вигадали буквально недавно? Вони помітили, що дуже багато фермерів не можуть реалізувати всю свою картоплю. Тобто звичайні люди, які займаються фермерством, раніше це все продавали дуже активно в ресторани, а зараз ресторани не працюють, і тому їм нікуди її дівати. Burger King викупив картоплю. 20 тонн вони, по-моєму, викупили для початку і почали її роздавати всім людям. Ну, як всім. Тим, хто замовляє у них доставку. І виходить, що весь світ ламає голову над тим, як зробити геніальну акцію, а Burger King просто купує кіло картоплі і дарує їх всім клієнтам. Спрацювало ж? Якщо чесно, я не дуже люблю рекламу, яка перетворюється на якийсь фільм з претензією на Оскар. Але дуже люблю щось незвичне. І тому давайте ми з вами відправимося в Азію. В Азії, звичайно, фаворитами по дурнуватій рекламі є японці, але Таїланд їх дуже стрімко наздоганяє. Подивіться, будь ласка, на цей ролик. Шоколад. Нен. Гроб. Я, звичайно, не знаю, як це все працює на тайську аудиторію, не дуже добре її досліджував, але я розумію, як створювалася ця реклама. Її створював абсолютний геній. Людина, яка, видно, дуже добре вчилася в університеті, там, на спеціальності маркетинг. Але зрозуміло, що особливо улюбленим предметом цього відмінника була психологія. Через те, що ми бачимо, що він чітко розуміє той факт, що найкраща концентрація уваги у людини під час її переляку. І він буквально нас лякає в цій рекламі, а потім дає розслаблену картинку, де ніжна, соковита, апетитна вафелька перемазана молочним шоколадом, яку просто хочеться прямо зараз з'їсти, заїсти цей стрес від переляку. Ну, знаєте, я би не назвав це рекламою, це реально дресирування людей.
коли ти даєш їй страх, розслаблення і закріплюєш цю емоцію розслаблення за логотипом цього бренду. Ну, це геніально, але страшно таке дивитися. А тепер давайте перемістимося з вами із гарячого Таїланду до холодної Фінляндії. Там теж люблять таку, знаєте, оскароносну рекламу, розвернути там драматургію. Давайте подивимося, поки без коментарів. Так, як ви бачите, дуже цікава історія. Хлопець і дівчина, а точніше студент та викладачка. Хлопець закоханий у цю викладачку, але вона не помічає його знаки уваги. І в один прекрасний день вона все зрозуміла. Саме в той день, коли він їй зробив дуже незвичний подарунок. А саме пару чудових окулярів. І слоган «Два за ціною одного». Ну, знаєте, чи не забагато драматургії для такого слогана і для такого рекламного меседжу? Якби в Україні комусь треба було донести це до споживачів, ми б обмежилися просто червоним білбордом із білим шрифтом. Ну, але Фінляндія, от така в них душа. Ну, і якщо ми хочемо з вами завершити цю тему оскароносного рекламного контенту, то нам треба їхати в США. Відправляємося з вами на завод Ford, а точніше до його маркетологів, і подивимося, що в них там новенького. Нещодавно вийшла нова модель, яка називається Ford Bronco. Ще на самому початку розробки цієї моделі і виробництва ця модель називалася Ford Goat, що буквально перекладається як Ford Козел. І в неї ще є спеціальна установка для більш динамічного водіння, яка називається Goat, також перекладається як козел. Ну, вони думали, яку ж там рекламу, як це все представити. І давайте подивимося. There once was a colt who was raised by goats. He struggled at first, uneasy on the snow, unsure on the rock, unstable on all things slippery. Then he became strong, capable of handling any terrain. And the colt became a Bronco. With seven available goat modes that adapt the vehicle to go over any type of terrain. This is the all-new Bronco Sport. Зацініть взагалі цю голівудську драматургію. Кінь загубився в горах. Його там знайшли козли. Виховали його, зробили його спритним, притким. Він стрибає там на гори, він залазить у всілякі печери, збігає з гори і так далі. І коли вже цей кінь став міцним, сильним, він пішов у печеру і повернувся з печери Фордом Бронко. Ну, справжній Голлівуд. Що ж, ми з вами завершили розбір цього оскароносного контентного сторітелінгу з усіх куточків світу. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо ні,
то підписуйтеся. В наступних відео точно буде цікавіше. Якщо так, робіть все те ж саме, але ще поставте лайк. І не забудьте шукати мене у всіх соціальних мережах. Це не складно зробити через те, що всі посилання є під цим відео. Я вас всіх дуже сильно ціную. Всім goodbye.